Краєзнавчий музей. Тут на третьому поверсі можна побачити макет собору, з якого планують зробити копію та встановити на місці, де будівля стояла до 1936 року. Макет Миколаївсько-Адміралтейського собору, що експонується у наших залах, є унікальним. Перш за все, він сам є історичною пам'яткою, оскільки датується приблизно першою половиною 19 століття. На ньому зображений зовнішній вид головної церкви Чорноморського флоту у її конструктивному вигляді від 1794 року. Заклали собор, про макет якого йдеться, в 1790 році. Освятили будівлю через 4 роки, у 1794-му. В ограді собору були захоронені. В огорожі собору були поховані священники, які очолювали цю парафію. Це документально встановлений протоієрей Овсянкін, Виноградський та Романський. На жаль, лише рештки Михайла Фалеєва зі склепу перенесли на старе міське кладовище. А могили цих священників просто зрівняли з землею і не залишилось ніяких слідів, що ці люди там поховані. Попередньо макет масштабом 1 до 80 планують відлити з бронзи та встановити в районі цієї клумби на спеціально облаштованому місці. Зараз відбуваються консультації з фахівцями, а найближчим часом буде винесено дане питання на розгляд консультативної ради з питань охорони культурної спадщини. Тому що це дуже кропітка робота, важлива робота, і помилитися тут не можна. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.